розв'язати задачу. Меблева фабрика виготовила у першому кварталі 12 тисяч стільців, у другому – 16 тисяч стільців, у третьому – 14 тисяч стільців, у четвертому – 18 тисяч стільців. Побудуй кругову діаграму. Умова записана на дошці. Знайдемо загальну кількість стільців, які виготовили за 4 квартали. 12 тисяч, додати 16 тисяч, додати 14 тисяч і додати 18 тисяч. Дорівнюю. 12 плюс 18 – 30 і 16 плюс 14 – 30. Всього 60 тисяч стільців. Дізнаємось, скільки стільців припадає на 1 градус. Для цього 60 тисяч треба поділити на 360. Виконаємо дію стовпчик. 60 тисяч ділимо на 360. 600 ділимо на 360 по одному. Віднімаємо, позичаємо десяток, 4, і від 5 віднімаємо 3, 2. Записуємо нулик і беремо по 6. 6 на 0 – 0, 6 на 6 – 36, 3 запам'ятовуємо, 3 на 6 – 18, і 3 запам'ятовували – 21. Віднімаємо. Позичаємо десяточок, 10 мінус 6 – 4, від 3 віднімаємо 1 – буде 2, і знову дописуємо 0. Беремо по 6. Ми бачимо, що отримали ту ж остачу. Дописуючи 0, відокремлюємо комою цілу частинку і знову 6. При округленні ми отримали приблизно 167 стільців. Отже, 167 стільців припадає на 1 градус. Обчислимо кути, які будуть на круговій діаграмі відповідати кількості стільців в кожному кварталі. Для цього ви самостійно виконаєте дію ділення, тобто 12 тисяч треба поділити на 167, і ми отримали, що кількості стільців, виготовленого в першому кварталі, відповідає 72 градуси кут. В другому кварталі відповідає кут 96 градусів, в третьому – 84 градуси і в четвертому – 108 градусів. Побудуємо кругову діаграму. Проведемо радіус і відкладемо кут 72 градуси. 72 градуси. Цей кут відповідає кількості стільців у першому кварталі. 12 тисяч. Відкладаємо кут 96 градусів. Це кількість виготовлених стільців у другому кварталі – 16 тисяч. Відкладаємо кут 84 градуси. Це кількість стільців, виготовлених у третьому кварталі – 14 тисяч. І останній кут відповідає кількості стільців у четвертому кварталі, тобто 18 тисяч.
ми побудували кругову діаграму виготовлення стільців у чотирьох кварталах. Задача розв'язана.